ви можете розповісти, чому ви приймаєте участь в цій акції? Вибачте? Вам не будет ничего говорить. Вам попав загінний газ? Ні, у нас тут є, скажем так, люди, які компетентні, які відповідають на всі ваші. Ну, ви ж безпосередній учасник. Ви прийшли. А як? А чому вам не можна? А хто вам заборонив? Хара, скажіть, будь ласка, ви з Вінниці? Ви з Вінниці? Ви вінничанин? А звідки ви, можете сказати? Я українець. Я теж українець. Ось все. Ми там, ваш розговор закінчимо. Пожалуйста, не нас. Добре. Доброго дня. Доброго дня. Можете розповісти про сьогоднішню акцію? Хлопці, розкажіть, будь ласка, чому ви приймаєте участь? А чому? Ну ви ж приймаєте участь в цій акції. Ви маєте якусь позицію. Я можу говорити від імені організатора. Ви говоріть від свого імені. Я запитую вас від вашого імені, як учасника цієї акції. Де він? На даний момент відбувається акція проти корупції та розкрадання «Укроборонпром». До цього були причетні близькі друзі нашого гаранта. Ми прийшли задати запитання, чому не відбувається ніяких кримінальних проваджень, чому ніхто не заарештований, чому ніхто не сидить під домашнім арестом або навіть в СІЗО. Ми прийшли запитати саме це. І прийшли задати саме головне питання, де відрубані руки? Де ті самі відрубані руки, які нам обіцяв наш гарант? Скажіть, будь ласка, ви вінничанин? Так. Дякую вам. Чого ви стоїте? Можете розповісти? Ви ж приймаєте участь в акції. Ви приймаєте участь в акції. Розкажіть, за що ви стоїте? За що ви тут стоїте? Ми стоїмо за те, щоб Порошенко виконував свої обіцянки. А саме, він казав, що треба буде відрубати руки за розкрадання військового бюджету. Свинарчук Гладковський, його компаньон, розкрадав військовий бюджет. За время війни. І ніяк не наказаний. Ніяк. Якщо доброволець чи військовий, який щось зробить, його одразу кидають за грати. Свинарчуки на волі, його син Свинарчука знімає прикольні ролики, йому все насрати. Відео було показано, як ці люди відкупалися від прокуратури, і ніхто нічого не карає. І нічого не цього не. Якщо ми не будемо привертати до цього увагу, нічого не буде. На даний момент. Ми привернули увагу, Свинарчуків відсторонили від обов'язків РНБО. Зараз ми хочемо, щоб їх посадили за грати. Розуміло. Ви з Вінниці? Я ні. А звідки ви? Я з Одеси. А чому в Одесити приїхали у Вінницю щось, ну, тобто робити ці акції? Тому що тут Порошенко. Тільки цього? Так, да, тільки цього. Ми де Порошенко, туди приїжджаємо. Скільки вас приїхало на підтримку вінницьких активістів? Не пам'ятаю. Ну. Декілька десятків. Добре, дякую вам. Розкажіть, будь ласка, можна на хвилинку? Розкажіть, будь ласка, чому ви приймаєте участь у цій акції? Вінницької нації тричі! Справедливість, рівність між людьми і правою владою, насамперед. Як ми бачимо, влада у нас вище людей. Раз не дає зареєстровану мітингу пройтися по зареєстрованій адресовій вулиці і висловити свою українську позицію. Яка вона? Починає провокувати і решти питання. Ну, тобто, ви вважаєте, що ви зможете побороти корупцію чи до... Ми вважаємо, що ми маємо право, конституційне право, реалізувати свої конституційні права. На цьому, поки що, треба хоча б це почати виконувати. Якщо цього нема, то що далі? Розумію, будь ласка, ви з Вінниці? Я так. Дякую вам. Добре, не, розкажіть, будь ласка, за що сьогодні акція? Ми сьогодні стоїмо проти корупції в оборонці по поводу того, що друзі Порошенка грабять нашу армію в то время, як ребята гибнуть на фронті, коли во время бою останавливаються БТР, взриваються наші вертольоти, клінять оружие, а його друзі безнаказано розворовують. Три недели мы не видим никаких результатов. Если он считает, что достаточно просто снять своих друзей с должностей, то народ это не устраивает. Мы хотим видеть трех посаженных друзей и отрубанные руки. Все. Вы извините? Не из Одессы. Спасибо. Дякую вам.